Як отримати ключ від арени Breakout Infinite? Є три способи. Перший – це зайти на офіційний сайт арени Breakout Infinite. Далі знизу або зверху нажати кнопку Beta Sign Up. Тут треба ввести ваш емейл. Далі нажимаєте Get Code. Вам приходить SMS з кодом. Ви його сюди вводите і нажимаєте Login. Після цього, якщо вам пощастить, вам прийде SMS на емейл з тим, що вам дали доступ. Після цього ви зможете скачати з сайта Launcher і грати в цю гру. Другий спосіб. Вам треба зайти в свій аккаунт, потім листайте нижче. І тут зліва є лут-бонус, точніше це рулетка. У вас буде 5 спроб. Для того, щоб отримати 5 спроб, вам треба подати заявку на бета, зайти в Discord, зафоловитись на Твіттері, зафоловитись на Ютубі і зробити репостік. Все, у вас буде 5 спроб. Нажимаєте Draw Now. Тут ви можете покрутити рулетку, де може випасти 10 тисяч коїнів, золотий лев, бета-ключ, про який я і говорю, $10 на Amazon Card і повезе наступного разу. Але для того, щоб вибити цей ключ з цієї рулетки, вам потрібно, щоб дуже-дуже-дуже вам пощастило, тому що тут настільки мізерний шанс випадання ключа, що дуже-дуже складно його вибити. І третій спосіб – це Twitch Drops. Для того, щоб отримати ключ, вам потрібно пролистати нижче. Тут зліва залогінитись під своїм аккаунтом з сайта офіційного. Справа – підключити ваш Twitch аккаунт. Після цього, коли буде роздача ключів, точніше Twitch Drops, якщо що наступний Twitch Drops буде в п'ятницю, точніше завтра, о 3-й годині ночі. Не переплутайте. Сьогодні на завтра, вночі, о 3-й годині ночі. Для того, щоб отримати ключ, вам потрібно подивитись стрім на Твічі, де буде включений Twitch Drops на протязі однієї години. Далі вам на Твічі зверху прийде ось тут SMS, що ви отримали ключ. Далі ви заходите на цей сайт і натискаєте на цю кнопку Get Your Steam Key. Але це не Steam ключ, це просто вам треба підтвердити, що ви отримали ключ. Вам автоматично його зафіксують під ваш аккаунт з сайта. Потім вам треба буде чекати 24 години для того, щоб вам надали доступ до цієї гри. І потім ви зможете грати. Але ви скачати гру зможете одразу. Я сьогодні вночі теж буду стрімити, і в мене теж будуть Twitch Drops. Тому буду дуже вдячний, якщо ви зайдете до мене на стрім. Ссылка буде в описі або в шапці профіля. Сподіваюсь на те, що я все зрозуміло пояснив. Тому з вас лайк, підписка. І також залітаємо на Twitch, там кожен день проходять стріми.